Voltaren Emulgel представляє захоплюючу історію «Втеча пухнастика». В погоні за моїм улюбленцем мій тата майже супергерой, якби не цей біль у спині. Від болю у спині Андрій завжди використовує Voltaren Emulgel. Voltaren Emulgel не маскує біль, а накопичується у шкірі та проникає глибоко в запалені тканини, де діє і на біль, і на його причину – запалення. Мій тато знову супергерой! Voltaren Emulgel біль лікує, а не маскує.